Їх завжди молодих душею ветеранів за громадянським статусом у Прилуках налічується понад 18 тисяч. Люди, які половину свого життя віддали роботі, у кожного за плечима щонайменше 40 років трудового стажу, на різдвяні зустрічі з міським головою чекають з нетерпінням. Кожного разу ми чекаємо зустрічі, нам організує Ольга Михайлівна, ми дуже вдячні, тому що це наш відпочинок, це наше здоров'я. Ми зустрічаємо тут своїх друзів, ми бачимося. Дуже ми раді і дякуємо Ольги Михайлівні. Хай Бог дає здоров'я, Боже благословення, щоб нас збирала нас дуже частіше, наших пенсіонерів. Це незвичайна зустріч, звичайно, вона робить все таке сюрпризне для людей, незвичайне робить, радісне. І тому люди йдуть і чекають щось новенького від Ольги Михайлівної. Це велика нагода поспілкуватися, поговорити, побачити один одного. Я думаю, що це дуже-дуже хороше міроприємство, яке завжди проводиться в такі свята. Вспомнити те, що було раніше, і те, що робиться для того, щоб вспомнити це. Це велике спасибо за це. Соціальна підтримка ветеранів – першочергове завдання влади. Саме за ініціативи міського голови Ольги Попенко та міської громадської організації ветеранів втретє проводяться зустрічі з прилучанами старшого покоління. Щирі слова, душевна атмосфера гармонійно поєднувалися з музичними номерами. Першим на сцену міського будинку культури вийшов хор відомої на всю область ветеранської організації «Прилук». На слуху – пісні далекої юності, різдвяні колядки і щедрівки. Від музичних вітань до слів глибокої поваги. Міський голова Ольга Попенко звернулася до ветеранів війни, праці, дітей війни з подякою за сумлінну багаторічну працю, стійкість, мужність, відданість рідному місту. Дорогі моєму серцю, мої друзі, золота еліта нашого міста, золотий фонд нашого міста. Я сьогодні з любов'ю в серці від імені міської ради всього депутатського корпусу буду вас вітати з новорічними різдвяними святами і з Водохрестом святим. Така, знаєте, є у нас в українцях, а ми з вами щедрі, добрі, така добра традиція. У ці свята збиратися сім'єю, збиратися родиною. І у кожного з нас широко відкриті двері, щоб до кожної родини стукало і заходило здоров'я, щастя, добробут. І я вам низько вклоняюсь і щиро дякую, що ви знаходите можливість прийти в цей чудовий зал на зустріч зі мною, з міським головою. Мені дуже приємно, що ми з вами збираємося, знайомимося, знаємо більше, дізнаємось більше один про одного. В ці дні ми всі звертаємось до Бога. Ми просимо нашим дітям, нашим батькам, нашим внукам, просимо здоров'я і щастя. То я сьогодні всім вам побажаю з любов'ю у серці. Нехай цей рік буде щасливим для кожного з вас. Нехай кожного з вас, всіх вас, батьків, дітей, дорослих, маленьких, Бог оберігає. Нехай протягом року з вами буде завжди Боженька, і нехай оберігає вашу родину. Ольга Михайлівна особисто відзначила подяками міського голови та солодкими подарунками хор ветеранів. Також міський голова вручила нагороди дітям війни, ветеранам праці. Ці ж ми, Ольга Михайлівна, дуже вам вдячні, що це саме ви вперше згадали про дітей війни. Щиро дякуємо вас за це чудове різдвяне веселе дійство, за свято душі для всіх нас, за розкіш спілкування. Бажаємо всім здорового, цікавого, творчого довголіття у мирі і злагоді. На зустрічі з міським головою було відзначено 70 прилучан поважного віку. Солодкі подарунки ветерани отримали від міського голови та депутата Чернігівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Віти Соларєвої. Виступаючи перед учасниками зібрання, депутат міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександр Нечай наголосив: «Це ви, прилучани старшого покоління, самовіддано працювали на благо Прилук. Ви гідний приклад для молоді». Та вручив разом з міським головою грошові відзнаки. Дозвольте від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» привітати вас з новорічно-різдвяними святами.
новому році побажати вам найголовніше здоров'я, щоб все складалося якнайкраще. Сил вам, натхнення, здоров'я, благополуччя і всього найкращого. Хай всі проблеми обходять вас стороною. Зі словами подяки до ветеранів в праці, дітей війни звернулася помічник народного депутата Бориса Приходька Ада Могила, вручивши ветеранам матеріальну допомогу. Борис Вікторович адресує всім вам побажання жити у мирі і достатку, щоб вас оберігав і захищав янгол-охоронець, і щоб ваше життя завжди було наповнене різдвяним теплом та затишком. Від офіційної частини до невимушеного спілкування і знову через музику. Відомі пісні 60-80-х років 20-го століття – повертали прилучан старшого покоління у роки їхньої молодості, співали разом від душі. Святкову атмосферу різдвяних зустрічей доповнювала концертна програма за участю творчих колективів, сольних виконавців. Завершив урочистості виступ народного артиста України Анатолія Матвійчука. Це своєрідний музичний подарунок ветеранам від народного депутата Бориса Приходька.